Та-та-та-та-там-там-там! Добрий вечір, ми з України, радий всіх вітати. Мене звати Роман Співак, і я професійний музикант. Що ж, товариство, просили в коментах, щоб ви подивилися ще польських претендентів на Євробачення. І я, звичайно, зараз ще зроблю свою реакцію. Це буде моя перша реакція на, як то пісня називається, «Колір Амарето», та? Амарето. До речі, ага. В кольорку амарето. До речі, який це колір? Ось він. Колір амарето. Я вже пошукав. Так, до речі, текст пісні я прочитав. Ну, трошечки він є польською мовою. Він буде в закріпленому коментарі, щоб мені розуміти, про що пісня. І, звичайно, я зараз буду дивитися, реагувати і ділитися своїми думками. Також ви напишіть в коментах, що ви думаєте, хто реальний претендент від Польщі, кого би ви хотіли бачити. Також, товариство, про авторське право хочу сказати, що я мушу робити так, щоб моє відео не можна було використовувати в якості альтернативи прослуховування цієї пісні. Ну, так працює YouTube, так працює авторське право. Щоб не блокувалося моє відео, щоб ви могли подивитися мою реакцію. Далі, товариство. Звичайно, коли я передивлюся всі пісні, я зроблю топ-10 від себе, від музиканта, як від професіонала. Також топ-10 буде моїх улюблених пісень. І також, кого обере Польща, ту пісню я обов'язково ще розберу. Зроблю аналіз і розбір від музиканта. Тому підписуйтесь, думаю, буде цікаво. Ну що, товариство, як вам вогонь, до речі? Класний. Дивіться, в мене на YouTube є три таких основних канали. Цей, власне, YouTube з релаксаціями, з чудовими атмосферами. І я на 200% впевнений, що він вам пригодиться. Стане в нагоді, тому що там є всілякі різдвяні відео, всілякі колискові, дощі, релаксаційні відео, відео для медитації. Тому, будь ласка, запрошую вас на той канал. І ще в мене є канал композитора, тому що я пишу багато музики, і я туди викладаю свою музику. Тому буду радий вас всіх там бачити. І є ще в мене канал нашого вокального дуету разом з дружиною, дует співаки. Тому, будь ласка, також запрошую вас і туди. О, все, сказав. Та. Ну що, товариство, давайте, я думаю, не будемо тягнути, будемо реагувати. Пан Сав'ян. Вперше чую, вперше буду бачити. Картинку я подивився, вусатий і в турецькому светрі така ностальджі. Да, бачите? І шрифт вибраний, що така ностальджі а-ля 90-ті. Той такий светр, ну це капець. Давайте будемо слухати. Перша реакція, все, поїхали. Ай, ти йошкін кот. Капучино, та? Бачили? Ну що скажу, файно звучить. Вже я чую, що це гарно зроблена пісня. Професійно, все чітко, все в стилі. Їдемо далі. Такий плейбой. Я не можу, ну класно. Ну це кльово, прикольно. Далі. Слухайте, ну, я кайфую просто, я не скажу, ну, дивіться, давайте будемо відвертими, це не є щось таке супер круте, якийсь тут супер вокал, супер, але в загальному така атмосфера, ну, просто класно. Дивіться, що ще прикольно, він ще рухи спеціальні зробив, в кольорку амарето, спеціальну собі постановку вже придумав, щоб всі танцювали, ну, і оці відеозйомка ця а-ля 90-ті, ну, але воно в стилі все, і музика так відповідає. Далі. Звабник. Так я не можу. Круть. Та, супер, супер просто. О! Thank you.
Ну, так опець, це такий звабливий цей погляд з гітарою. Є анекдот, знаєте, про рок-бенд. Коротше, соліст співає в рок-бенді і собі думає, ох, я зараз як затягну високу ноту, то всі дівки будуть мої. Гітарист грає такий, думає, зараз моє соло на гітарі, я як заграю соло, то всі дівки просто ляжуть. Барабанщик теж такий, зараз буде збивка, і все буде капець. А басист стоїть і такий, ре-ля, ре-ля, ре-ля. Ну, то... Круть, далі. Ну що, у нього досить таки цікавий специфічний тембр у нього, якщо чесно, кольорку амаретто, він так, ну, насичено в нього так низькі звучать. Добре, ну добре, наче, ну, це в такому стилі 90-му, ну, класно воно, все в стилі, але цікаво, і атмосфера така, знаєте, радісна, приємна, ностальгічна, можна так сказати, і це все так, знаєте... Можливо, жартівливо трохи, ну але кльово. А, забув сказати, позитивно. О, оце позитив, це мега позитивно. Це мега круто і мега позитивно. І мега позитивна музика така. Ну. Слухайте, мені знаєте, що ще цей кліп нагадує? Я так звертаю увагу на кліп, тому що, ну, в принципі, по музиці тут нема що багато сказати. Це звичайна поп-музика, і вона добре зроблена, професійно, все студійно, гарно зведено. Тобто вокал, все добре звучить, все добре. Не скажеш, але ж не скажеш, що тут вау-вау-вау-вау-вау. Але в загальному воно все круто. І мені це нагадує, це відео нагадує якісь, як колись весілля монтували, знаєте, там ті голубки, ангелочки літають. Ну, круть. Це як, знаєте, як радіо на замовлення, та телебачення. Дивіться, в загальному мені сподобалось. Позитивно, класно, легко, ну так, попсово, але легко, добре, гарна робота. А що хочу ще сказати? Ну, звичайно, цікаво, як це наживо звучить, як він наживо відпрацює, яке шоу наживо буде. І стосовно Євробачення, як, наскільки, от на мою думку, наскільки ця пісня підходить на Євробачення. Дивіться, ну це точно не перше місце. Євробачення не передбачуваний конкурс, але може бути друге, так як минулий рік Ча-ча-ча, там, чи позаминуле, чи як наша Сердючка виграла, да, жартівливою. Все-таки люди все одно люблять позитив, люблять пранки, люблять фріків, наприклад. Це так фрік-шоу таке легеньке, правда? Ну, не дуже геть таке, як, наприклад, та сама Сердючка наша давала жару. Але тут не вгадаєш, розумієте? Ну, і сказати, от дивіться, пишіть свої думки, тому що я вже подивився декілька претендентів, вже претендентів 6, здається, від Польщі подивився. Пишіть, кого би ви дійсно хотіли бачити, бо я не буду говорити про інших виконавців, ви можете подивитися мої реакції, ви зрозумієте, до кого я зараз схиляюся. Я вам скажу, що у мене є, в принципі, фаворит в польських піснях, правда, я ще не всі послухав, але як всі послухаю, я тось скажу, але в мене є, але ви можете подивитися мої реакції, і по реакції ви дізнаєтеся, хто дійсно
дійсно мій фаворит. Да? Тому тако. Товариство, цікаво. Пишіть ще коменти, я їх читаю. Також, знаєте, що цікаво? Оскільки мій канал перетнув межу в 10 тисяч підписників, мої відео, виявляються, дивляться і автори пісень. І пишіть теж коменти, вони їх теж читають. І дуже приємно, підтримуйте артистів. Кльово, супер. Ну і, звичайно, є посилання на оригінал в описі відео, тому, будь ласочка. Так, не забуваємо лайкати, там, чи знаю, підписуватися. Я так взагалі помітив, що як я попрошу десь у відео підписатися, то ще буває, відписуються. Ну таке діло. Товариство, ну, а по музиці, ну, в принципі, тут багато нічого не скажеш, так? Так, зрозуміло, все побудовано, все трошечки мелодійно, трошечки так, трошечки то, все в стилі зроблено, сучасно, але в 90-х, ну, правда, в 90-х трошки не таке було звучання, але це наближено. Цікаво, досить цікаво, приємно, зарядився позитивними емоціями, надіюся, що і ви зарядилися також позитивними емоціями. Ну що, товариство, дякую вам всім за увагу, з вами був Роман Співак, побачимося у новому відео. Тримайте хвоста пістолетом!